Благодійний концерт для дітей з інвалідністю організували у Кременці. Майже 300 дітей з важкими формами ДЦП мали можливість відпочити і одержати солодкі подарунки. На місці була наша знімальна група. На Кременеччині велика кількість дітей із важкими формами ДЦП. Однак тут досі немає місця, де вони могли б проходити реабілітацію або хоча б зустрічатися. Саме тому благодійний фонд «Живи з надією» уже вчетверте проводить подібне свято. Всі дітки, які в нас є в районі, в місті, ми їх запрошуємо для того, щоб якось трошечки зробити таке приємне щось для них, концертики зробити, принести подаруночки. Об'єднуємо міську раду, об'єднуємо підприємців, різні релігійні громади для того, щоб щось зробити трошки теплого, доброго, світлого для тих людей, для тих діток. На концерті також виступали діти-інваліди. Своїм прикладом вони показали, що мужньо долають усі життєві труднощі і не потребують співчуття, лише розуміння. Ми такі, як і ви, як і всі. Слізи не роніть, як нам хочеться іноді крикнути, що ваш погляд пекуче болить. Ми звикаємо не бачити очі, ми не чуємо шепет слізки, лише склипуємо серед ночі. Ну чому я на світі такий, так щоб мама була не почула, ми зі сліз тих складаємо вірші. І щоб доля нарешті збагнула, ми не зламні, ми духом стійкі. Романтичний вальс глядачам подарувала дівчинка Оленка. Для того, щоб навчитися танцювати і відвідувати звичайну школу, їй довелося докласти чималих зусиль. Хвороба не заважає їй радіти життю. В школу ходиш? Ходжу. А в який вже клас? Другий. Молодець. Вчитися тобі подобається? Який твій улюблений урок? Да. Який твій урок улюблений? Математика, письмо, читання. Скажи, в нас була англійська, але щось цей рік сказали? Англійська. Скажи щось по-англійськи. I am is Оленка. Усіма своїми вміннями Оленка завдячує мамі Жанні. Адже кожне нове досягнення дається їй непросто. Своїм досвідом пані Жанна планує поділитися з іншими матерями. Тому нещодавно у Кременці зареєстрували громадську організацію «Зоря надії». Ми будемо займатися дітками-інвалідами, і не тільки дітками, будемо і дорослими. Допомагати їм, щоб вони могли адаптуватися в суспільстві. Дуже багато діток, які зараз знаходяться по хатах, які не в змозі батьки на мізерну ту пенсію, завести дитину десь в інше місто, в іншу область, щоб пройти реабілітаційну пройти цю реабілітацію для дитинки. І от наша задача зараз в Кременці зробити такий цей центр, щоб кожна дитина з мамою могли прийти, яку їм надали би допомогу. Попри те, що атмосфера на благодійному концерті була піднесена, батьки також обговорювали болючі для них проблеми. Зокрема, як насмішка виглядає для них місячна плата по догляду за дитиною-інвалідом у розмірі 15 гривень. На своєму рівні, як очільник міської громади, ми будемо робити можливе, щоб в наступному бюджеті передбачити певну частину коштів для таких дітей. Тому що так обставини склалися, що практично ця допомога, яка десь раніше була і виділялася по тих 100 гривень чи 200 гривень, зараз на даному часі її навіть і не могли завести в бюджет, тому що практично за відсутністю фінансування. Тому проблема є, проблема актуальна. По завершенню концерту усі діти одержали подарунки.